Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо з воїнами світла, тобто тими, хто воює за нас проти Росії. Олександр Клочко, боєць білоруського полку імені Костуся Каліновського. Вітаю вас. Да, привітання. Насамперед поясніть, будь ласка, коротко, що це за полк, так, що він робить тут? Полк Костуся Каліновського. Каліновський – це національний герой Білорусі, який підняв повстання у 1863 році і був повішений на Лакішській площі у Вільні російськими військами. Закопаний як собака на горі Гедиміна, і ось тільки пару років назад тому був оползень, і його парештки з іншими повстанцями показалися з-під землі. У 2019 році у церемоніальній обстановці вони були перезахоронені у Вільні з ушануванням. Каліновський – це національний герой Білорусі, як ви розуміли, ось моє особисте ставлення до цього чоловіка. Коли б не було повстання його, яке отримало поразу, то у 1918 році не було б перше державне формування Білорусі. Це Білоруська національна народна республіка, БНР. Це, по суті, як в нас була УНР, так була БНР. Так. І не було потім, БССР, і не було потім сапраўды ось гэтай незалежнасці 91-го года Республіки Беларусь. Гэта фарміраванне полк Каліновскага сённяшні, ён адразу называўся Беларуская рота, потым, здаецца, 25 сакавіка, марта, ён стаў звацца батальёнам Костуся Каліновскага, і ось у канцы траўня, у канцы мая, ён пачаў звацца полк Каліновскага. У сувязі з пашырэннем сваіх шыхтоў. Гэты полк стварылі беларускія добраахвотнікі, якія з 2014 до 2015 года прыехалі з Беларусі ва Украіну і ваявалі з рускімі на баку Украіны. Яка численність, скільки людей в полку? Ну, приблизно так. На гэта адказ не магу вам адказаць, але каб вы разумелі, гэта проста заходзіць у Вікіпедію, батальён такая колькасць, полк такая колькасць. Ну, вось у гэтых рамках. Він збільшується? Так, ён збільшується, і ми, полк чакає добраахвотнікаў. Я гэта магу заявіць ад імя палка, таму што, вось сам чуў гэта непасрэдна ад штаба нашага пару дзён назад, што ў палка няма межаў, бліжэйшай будучыні па колькасці людзей. Мы можам іх забяспечыць зброяй і абмундзіраваннем, экіпіроўкай, навучыць можам. Толькі вось чакаем. А хто забезпечує обмундируванням, зброєю? Збройні сили України, волонтери чи це співпраця? Я скажу те, що бачу, да, можу здійснити помилитися. Як ви розуміли, ми одразу, білоруська рота була сформована під полком Азов. А потім, у кінці сакавіка, була досягнута договореність, і ми перейшли під крило ЗСУ. Тому що ЗСУ могло большую колькасць снабдзіць зброя. Наколькі, так ось, калі паверхнецца в гэтым казаць, я ведаю, зброя нам выдае ЗСУ, ось там некае там харчаванне, а абмундзіраванне, ось некія іншыя там, ось БПЛА, там машыны нашы, пікапы, нешта яшчэ. Гэта ўсё валанцёрская дапамога беларусаў, там дыяспор беларускіх, як правіла, іншых людзей, якія нераўнадушны да нашай барацьбы і гатовы нам дапамагчы. Які завдання в полку, що він робить на фронті? Я попереднім спілкувався, скажімо, з ічкерійцями, спілкувався також з грузинами. Переважно їхнє завдання – це ДРГ. Я скажу, што першапачаткова так і было, гэта, мабыць, галоўны напрамак быў. Але, мабыць, тут вам прасцей было прасказаць, у якіх аперацыях мы ўдзельнічалі. На жаль, у мяне быў вопыт удзелу ў баевых аперацыях.
На жаль, я могу тільки розказати про те, які вже були там певний там, час назад, там, місяці назад, ось про це можна. Гэта операція по захопу села Лозового на межі Херсонської і Миколаївської областей. Ось. І після гэтага, там, початок червня, середина червня, ми були в Лисичанську, у Сєвєродонецьку, і там тримали оборону. Да, да. Ось. Апошнє бойове, ось, ну, я, на якому зараз був, то так само цікаво вельми було розказати. Але я би навіть хотів розказати вам про це, але ну, покуль, мов, наступний раз, коли ми зустрінемося з вами, я розповіду більш подробязно. Якщо не секрет, я розумію, що не можна казати, але на яких напрямках зараз воюють? Лише так не можу сказати. Не бути так. Ну, там, де фронт іде, там воюють. Ви самі особисто, так? Чому ви пішли воювати? Яка була у вас мотивація? Господи, я можу вам про це часами розказувати. Я другий раз вернувся в полк. Перший раз я їхав, у мене як білоруса була, ну, я відчував велику ганьбу, ну, для себе як білоруса, що з моєї території, без моєго дозволу, як білоруса, російські війська напали на Україну і підійшли до Києва. Як ви розуміли, до цього, ну, вже в 2 роки справжні білоруси, да, справжні білоруси, ну, катуються, саджаються в турми, когось забивають, обескровлено. Білорусь зараз обескровлена. Ось той, хто не з'їхав, ось я той, хто з'їхав, да, в кінці снежня 20-го року я з'їхав. До мене прийшли троє в балаклавах, ну, до цього я амаль кожен день, у мене був мирний протест. Був мирний протест, я об этом не шкодую, не шкодую об этом. У мене у Білорусі тільки один раз, мабуть, узникла думка 9 жнівня. У Мінську я поїхав, я визбранив сам, я поїхав у Мінськ на площу з метою мирно вийти супроць режиму. Хлусня. Ні фальсифікація виборів, там, ні то, що там побили. У мене була хлусня головна. У мене ось в очі розкрилися, розплющилися в початку травня. 20-го года. Хлусня з коронавірусом. І ще не було вибору, вони були тільки про 3 місяці. Я для себе вирішив, що я поїду в Мінськ і мирним шляхом викажу свій протест. І ось тільки один раз у Мінську у мене така ось на долю імгнення, коли автозак наїхав на чоловіка, і чоловік лежить під колом автозака, ось це там метрів 50 від мене, да? У мене така думка. Бігши на гэтых на силовиков, які там у шлемах, там у броніках, со шитами, там з чимсь ще там, з голими руками на них бігши, або бігши допомагати чоловіку. Ну, я вибрав допомагати чоловіку. Більше у мене в Білорусі ось силового рішення питання не узникало. Я можу про гэта так само, ну, мені зараз, ну, можу про гэта так само розтлумачити, чому так, як гэта відбувалося, ось. Вернуся до вашого питання. Ось, чому я поїхав в Україну? Для мене, як білоруса, була велика ганьба, що з моєї території російські війська увійшли, напали на Україну. Це перше. А друге, я їхав обороняти Київ. Я думав, що ми будемо дійсно у городських боях. Російські у той час, ну, чекалися, що зовуть Київ. Ось. І у мене було порозуміння, що і зараз воно є, ну, зараз вже інша ситуація, зараз вже простіше на фронті ситуація, чим була тоді. Було розуміння, що коли Україна паде, то Білорусі ніколи не буде шансу визволити, отримати незалежність. Ось. Коли Україна буде визволена, у Білорусі буде шанс 50 на 50 отримати незалежність. Ось. Тому я прийняв рішення, я чоловік, який ніколи не служив в армії, мені 38 років зараз, на той момент було 37. Я ніколи не служив в армії, не косив, скажу так, там були відстрочки. Я годний у воєнний час по білоруському військовому квитку своєму. Я ніколи не тримав у руках автомат. І єдина думка, з якою я їхав у Київ, мені дадуть автомат,
там неяк я здымаю господахранителя. І я там у некі бой уступлю, і калі ў мяне скончацца патроны ў магазіне, што я буду далей рабіць? Я не ведаю, як магазін памяняецца ў аўтамаце. Каб мне толькі паказалі, гэта, ну, як гэта робіцца. Угу. Я з такімі думкамі ехаў у Україну. А хто ви в цивільному в житті до війни? Я довгий час працював на чыгунцы у розных пасадах. Ось апошній раз, апошня моя пасада була эколог. Потом я звольнився з чыгункі. Ну, у мене було шмат. Апошні 2 роки в Білорусі я працював у сфері таксі, ось, займався прийом на роботу, там, ось, організація ремонту автомобілів. Ось, апошні 2 роки я ось у цій сфері працював у Білорусі. Ви в Білорусі працювали? Так, так. А коли ви виїхали з Білорусі, якого це було місяця? Це було 18 січня. 18 декабря 2020 года. И вы переехали в Литву, правильно? Я без визы. Ну, до меня пришли трое в балаклавах. Угу. До дома, так, я дома так. Не ночевал, мне мать поведомила про это. И я уже не заезжаю домой, полдня вырашал для себя, заезжать или не заезжать. Мне не хотелось этого делать, бо, ну, я лечил, что я ничего дренного не сделал. Чому я, а не Лукашенко, злодей, да, який захопил владу и тримлює своим способом, повинны... Почему я повинен съезжать, а не он? Вот. В решті раз я принял решение съехать, и я взял такси без визы литовской, поехал на межу. Нам белорусам виза потребна. Белорусы меня неяк выпустили, хотя вельми долго пытали, там, а что, якая вас литовцы не пустят. Фотоздымок мы проверяли, некому телефоновали. Ну, мам, тогда я еще в базе ніякой не был. Мне сказали, что меня не пустят. Я говорю, вы мне дайте... Вы меня пропустите, а там я попробую. Угу. Меня пропустили. І потім я так опинився на литовській межі. Ну і потім уже там у Вільні. Ви приєдналися до полку, власне, з Литви. А хто переважно у полку? Звідки ці хлопці? Чи вони їдуть з Бреста, Мінська? Чи вони з Литви, Польщі? Чи це білоруси, які тут є? І взагалі, чи лише білоруси в полку? Я відкажу вам коротенько на це питання і хотів би, ну, трохи таку ремарку потім зробити, коли є час. Білоруси. Білоруси, в основному, Польщі, ну, пусть в Україні, яка застала війна, хтось із Литви. Ну, мені здається, мабуть, основна маса з Польщі. Я не веду статистику, а я можу помилятися. Є люди з Білорусі. Але це складно, тому що, коли тебе затримаються і у тебе в телефоні буде перепіска нейка, да, гэта турма. Ось. Візу треба атрымаць. Вельмі складана атрымаць візу ў Польшу, каб выехаць з Беларусі, беларусу. І наколькі я чуў, што шмат жадаючых у Беларусі ёсць, ну, людзей трапіць у полк. Галоўная складанасць, як сюды трапіць. Угу. Ось. Раскажу пра асабісты вопыт. Я ехаў не ў полк Каліновскага, ну, беларуская рота на той момант. Гэта збор быў у Варшаве. Собирается группа, и потом уже едет у Киев, централизованно. Я доведусь, что можно пойти в Вильню, в украинскую амбассаду и записаться в замежный легион. Буквально там 2 дня я принимал решение, когда 8 питание для меня ребром постало, ехать в Украину, не ехать. 2 дня я подумал, принял решение, переночевал, другого соковика я пошел в амбассаду. 3-го мне в 12 годин телефонуют, 12 годин дня. У 16 выезд. Ви готові їхати? Я кажу, готові. Хоча в мене ще ні будка не було там, ну, такого для війни. Одягнення було постирано, ще не висохло. І у 16 годин я виїхав з литовської, з української амбасади у Вільні у бок української межі, польсько-української межі. Я приїхав, ми через некий час пересіли з грузинами, цікаві такі машини. З норвежцами, там, ну, там не дійшло, була хорвати, там були там пару американців. Заміжниками я був один білорус. Ми пересіли в автобус, один київлянин навіть з нами їхав. Ось. І один габрей був так само. Ми сіли в автобус і поїхали про межу. Ярке ураження на межі було вельми з біженцями українськими. Відається, ось українська межа, польська межа, да? І там ось, ну, я порівняння дрібне, звісно, та, як зомбі, толпа зомбі. Ну, я розумію, що це не зомбі, да, ну, але ось, як я просто фільми, коли глядиш, ось, ну, натовп людей, жінки в основному, діти там, да.
пускают там сем'ями там, на регістрацію. У дітей гістерика, коли ще темно було, там, ну, там 4 години, там, скільки там раніці. А ось дівчинка запомнилася ось так ось спину, так ось ніяку істериць, так п'ятигодовує, ось на іншу направку вигнула. Як так отрималося, я не відео. Українські поміжники, поміжниці допомагали там речі нести, там дітей допомагали нести. Гэты плач, гэты іх людзі там, якія чакаюць свае чаргі, вось там просто стаяць вось маса. І потым, калі мы аўтобусам заязджаем, да, вось як рака такая вада, вось ледзь людзі не касаюць, не кранаюцца вакол аўтобуса, вось ты просто ў гэтую раку людзей уязджаеш гэтым аўтобусам, вось, ну. І у мяне, ну, не было слёз, але вось, ну, і, ну, мабыць, нешта такое вось адчуванне такое вось на вачах з'явілася. Я думаю, блін. І тут я бачу грузин. Грузин уже там, ну, мужик там годому за 50. Йони там так само устали, там глядяться это все. Я бачу його на мачах весну. Блішить. Я не плачу, але блішить. І он каже, ось за гэта русских треба забивати. Ось, ну, гэта ось вільмі так важно було. Потім ми приїхали на кропку пересадки, куди нас на базу потім планувалося везти. І мені кажуть, ну, да, ну, українські волонтери, тут подивитися до українського офіцера, у нього є два питання. Я підходжу до українського офіцера, і він питає, ви білорус? Я кажу, білорус. А він каже, пробачте, нічого особистого, але з сьогоднішнього дня загад білорусів не брати. І ось так у 6 годин ранку, 4 сороковика, я, як їхав до амбасади України сюди, я ось з двома клунками, да, без сувязі, без нічого опинився на заправці у Львовської області. Ось. Потім була вельми цікава історія, ну, це і дружинники, і поліція, і СБУ, і воєнкомат, і те, що я треба тільки вертатися на Польщу. Я прийняв рішення ще ночі переночувати, ночував у сім'ї греко-католицького святара. І випадково трапив до хлопців, які так само з Вільні там застеперилися у центру біженців, ось, ну, там на полу спали на матрасах з іншими там біженцями українськими. Ось. І праз пару дзьон ми знайшли вийстя і праз Варшаву, праз білоруський дом за нами заїхали. Ось хлопці, які їхали у Київ, у білоруську корту забрали нас, і ось ми так трапили у Львов, і потім поїздом трапили у Київ. І 8 сороковика я опинився у Києві. Це дуже зворушлива історія про ці кордони, я пригадую, та це було дуже і дуже емоційно. Що для вас на війні було таким найемоційнішим моментом, найстрашнішим, можливо? Коли я опинився у полку Калиновського, я поставив сам перед собою дві задачі. Перша – оволодати зброю, тактика ведення бою. І друга, гэта зразумець, як я себе адчуваю ў баю. Ведаеце, я не магу назваць нешта такое, што мяне ўзрушыла б вельмі моцна. Да? Першы мой бой, вот эта вёска, бой за сяло Лазавое, мне спадабаліся мае ўражанні, я так скажу. Вось, пад абстрэлами, там нават быў у нас friendly fire з українськими морпехами, які ми захопили по вёскі, гэта была розпалага руская там. Ось, і яны, ну, думали, що там рускія, шли своїх паранілі з БМП доставати. Ось там праз вёску і думали, що гэта ми українці. Ой, ми росіяни. Да, ми росіяни, пачалі стріляти. Ми там слово паролі кричимо, я нас не чую, і добре, що там ніхто, ну, нікого не поранив. Гэта, а потім ми сиділи разом, ось побач, на фотоздымок є з гэтымі мужнымі людзьмі у адным акопе. Уражлівая, я не ведаю, што уражлівая. Да, у тым баю працаваў самалёт. Было два верталёты, тры танкі з расійскага боку працавала. Мінамётны абстрэл быў амаль за ўвесь час. Мабыць, такое незвычайнае, што, ну, да чаго, мабыць, складана прывыкнуць, гэта танкавыя стрэлы. Тобто па дэцыбелам вельмі моцна. У нас была рация, мы сидели, коли мы захопили уже вёску эту, мы сидели уже потом под обстрелом некий час, и каждые 10 хвилин по нам стрелял там один или два танка. Мы их не бачили там, отлеглась была 2 километра, там древы были. У нас была трофейная русская рация, по якой мы шли перемовы. И там мне кажут, квадрат УШ-55, перелет, столько-то, недолет, столько-то.
То есть, ну, вось так вось под огнем сидели, и вось гэты вось гук стрелу, и он такі вось, ну, ні з чим не порівняльний. Угу. Ось так, такое запомнилось. Олександр, ви говорите білоруською мовою. Так, це так само вельми цікава історія. Вам не страшно, що білоруська може лишитись лише мовою книжок, і її в живому спілкуванні скоро не почуєш? Я розмовляю по-білоруську тільки 2 місяці у щоденному житті. Для мене білоруська мова завжди була родною. Які там проводилися переписи там насельництва, було питання, яка мова родна, відказувала згоди білоруська. Хоча я завжди розмовляв на русском языке. Вот. На жаль, нас, білорусов, привучили. Лукашенко, да, ён не ведае беларускай мовы. У лепшым выпадку ён размаўляе на трасянцы. Гэта, ну, суржык. Трасянка, слова руска, слова беларуска. І у нас беларуская мова, на жаль, яна настолькі вось закатавана, у нас чамусь нас привучили до того, на жаль, що білоруська мова – це військова мова. Військова – це сільська? Деревенська. Сільська, так. Да, сільська. Що альбо ти з вёски, альбо ти опозиціонер, альбо ти вар'ят. Коли ти чесно, українська мова Росією теж намагалась так самісінько позиціонувати. Та сама історія. Мені подобається, що ви розмовляєте на народній мові. Я лічу, що у Білорусі повинна бути одна державна мова після нашої перемоги – білоруська. Розмовляти можна на кою завгодно. Але коли ти білорус, коли ти живеш у Білорусі, да, коли ти хочеш там ніяку посаду чиновничу займати, ти повинен ведати білоруську мову. Я лічу, що, ну, може бути тільки обміркування терміну переходу на мову. Бо комусь, мабуть, складно. Весь життя по-російську розмовляєш. Тільки в цьому. Ніяких двох державних мов. Тому що те, що сьогодні є, у законі у нас 2 державні мови. По факту одна. По факту білоруська мова просто, ну, закатана в асфальт. Сьогодні. І я сам на днях, два дні назад, політзаключений Гундар такий у нас є, з міста Барановичі, ну, його тільки немає одної ноги, на протезі. Його затримали по кримінальній справі, і ось пару днів назад огучили присуд, 18 років тюрми. Ось. Ну, я лічу за жадання жити у вільній країні. І він завжди по-білоруську розмовляв. Я з ним сутикнувся в 19-му році. Просто ми ось разом їхали на неку екскурсію. Я був за рулем машини, він був ззаду, жінка сидів, ми розмовляли. Він по-білоруськи, я йому по-білоруськи відказую. 19-й год, це 3 роки назад. Я пам'ятаю, як я марудно розмовляв. Я ведаю білоруську мову, да? Я ведаю слово, але я підбирав слово, думав, як... І тільки потім, коли я з'їхав з Білорусі у Вільні, я сутикнувся з людьми, з білоруськомовними, там, ну, 2 чоловіки. Олег Міцеліця, Олесь Таустика, да, білоруси. І я, коли з ними розмовляю, я їм відказую по-білоруську. І у ніякий час прорвало ось просто. Я зрозумів у лютому 21-го року, що я можу свободно розмовляти по-білоруську. І спотребився я ще більш года, ось тільки в жнівні 22-го року, я прийняв кошткове рішення розмовляти по-білоруську. Чому? Бо мова – це мирна зброя. Зброя, якої нація обороняє своє існування. Коли ти не готовий взяти в руки автомат, то треба брати на озброєння мову. Один з наративів Росії і в цій війні, і до війни, що в Україні притісняли російську мову. Перепрошую, мені складно теж російською спілкуватись. Ви на фронті, там, я так розумію, і українська, і російська, чи притісняють на фронті російську мову? Я вам можу скинути відео, яке я записав випадково у селі Лозовое. Да? Я, ну, лежав під кустом, каб дрони не бачили, там, ну, тримав там дорогу,
У гэты момант пад'ехала украінская БМП. Вось. І наш парамедык разам з украінцамі пайшлі вытасківаць параненых з падбітага украінскага БМП хлопцаў. Першага пранеслі на насілках. Наш парамедык яму аказаў дапамогу. Як ён сказаў, ну, прямым тэкстам я кажу, у яго паўжупы няма. Ось такое паранення было. Другі хлопец, ён шоў сам, але яго не было вока, ён быў перамотаны вока. А трэці вось проста каля мяне проста як сам з неба зваліўся вось пад гэты куст. І гэта на запіс трапіла. Я проста здымаў вось як тэхніка украінская пад'ехала, да? Ну так. Вось. І размова з ім трапіла на гэта відэа. Ён падае каля мяне пад гэты куст і кажа на рускім языке гаварыць. Белорусы, спасибо вам большое, спасибо, что нам помогаете, спасибо, что вот вы с нами здесь, да. Ну и там вот разговор пошел, размова пошла, за кое довелось, что это украинец, який скончил школу, ему 18 годов, и он трапил на фронт. И вот он был в этом наводчиком, в этом БМП, який трапил некий там снаряд, мина, вот. И он, его там товарищи вот, были поранены, а он там пару там царапин навод нигде не привязан. Вот. И он размовлял по-русски. Я не бачу на фронте перешкода многие украинцы, которые воюют, они разговаривают по-русски. Как так сталось, что Беларусь, по сути, стала российским полигоном? Звідси, ну, з неї летять ракеты. Так. Коли я знаходжуся у войсковой форме на передовой, ну, нават тут, калі у войсковой форме, да, я ни разу с боку Украины, войсковых украинских, не отчувал ніякай вось негатива. Калі на фронте, ведаете, я, ну, лічу, что это завышенное такое относительно, ну, до нас, да, але уражанне, что, ну, слово подзяки, да, самое главное, за все. Уражение, что когда мы появляемся вот здесь там побольше с украинскими, с ЗСУ на фронте, уражение, что это вздымает дух украинских солдат. И чему-то они, ну, мабуть, ну, звичайные там солдаты, да, и они ставятся до нас, как до некой там спецвойск, ну, там, какие там некую специальную подрихтовку пришли. Да, мы проходим подрихтовку, вось, але, ну, мне кажется, некое не так вот, ну, трохи нас завышает в этом сенсе. Становшее ставление на фронте. Вот. Але в тот же час я имел мало, але, ну, три, докладно я могу на одном приложить, приклады, когда я по громадянской, у цивильном отделении сутыкнулся вот с негативом таким, вот, сбоку, с непоразумением неким навыком. З боку украинцев. А пошли раз цивильных. Цивильных, да, так. Ну, цивильных и один раз помежница украинская, когда я выезжал из Беларуси. Я расскажу, там уже может все выразить, это может не выразить. Первый раз, когда я приехал, я опинулся на заправке, я пошел, ну, когда меня высадили, что белорусам нельзя, да, ну, это так само относится, але я их разумею. Мы белорусы, мы потенциальные диверсанты на тот момент были, да, бо мы, ну, я понимаю, что Беларусь – это соагрессор в войне. Я это принимаю целиком, чому у меня ганьба была за мою Украину. Але все намного глубее. Вось. Беларусь – двойче окупованная країна. Первый раз ее окупал режим Лукашенко, и для разных белорусов разные часы расплющились в очи. У меня они расплющились только весной 2020 года. И с тех пор я змагаюсь с этим режимом. Вось. Я не могу зараз вернуться в Беларусь. Ну, у меня там турма чекает, как минимум. Вось. А другий раз оккупация отбылась в лютом 22 года, когда под видом вучения зашли российские войска и потом напали на Украину. Двойная оккупация. Кто-то из белорусов ранее это зауважил. 2010 год, там, 90-е годы, да, навык. Был такой политик Захаренко. Он был министром МВД в Беларуси в 90-е годы. А у нас был Захарченко. У нас вот подобное, Захаренко. И он допомог
Лукашенко прийшов до влади. Він... А в нас допоміг Януковича. Бачите, ну ось. І потім він опинувся, ну, він був міністром МВД, потім його зняли, і він опинувся в опозиції. І в 99-му році він зник, його забили. Наш виїхав в Росію за Харченка, ні, з Януковича. У нас Ілічук був справжній офіцер. Угу. І я, на мою думку, це один з останніх справжніх офіцерів, щоб ви розуміли, чому в Білорусі відбулися такі події в 90-му році, що ні міліція, ні армія не підтримали народ. Увесь цей час, 28 років знаходження у владі, Лукашенко будував ось цю ось махіну, да, для її утримання. Захаренко, я ще при житті, мабуть, інтерв'ю 99-го чи до цього часу году, да, півтори хвилини. Ну, коли не складано, можете в Ютубі або чоловік може забити, Захаренко Лукашенко. Півтори хвилини, у яких він в 99-му році каже, хто такий Лукашенко. До мене це дійшло тільки. Я думав, що це просто слово. Да? Дійшов у 2022 році, праз 23 роки, у 2020 році, праз 21 год, після цих слов Захаренка. І він казав, слово, докладно, визиває мене в кабінет Олександр Григорьович і говорить, ти должен виконати любой мой приказ. Захаренко, ну, розказує. Я йому відповідаю, Олександр Григорьович, Конституцію нарушати я не буду, людей розстрілювати я не буду. Якщо ти не виконаєш любой мой приказ, тебя, ну, ты будешь наказан. Да. И выводы он говорит. Что это? Слабые ломаются, сильных убирают и становится послушная государственная машина, щелкающая каблуками. И вот к 20-му году мы, белорусы, отримали такую машину бесхребетных вот этих офицеров у милиции, у армии, да. Парламент у нас не існує. В Україні ось нам, ми хочемо ось такі бойки у парламенті, щоб їх не було бойок на вулиці. У нас просто назначаються, ну, вибори проводяться, але це назначені ось депутати. Ось такі ось собачки в машинах є. Це фікція, а не вибори. Фікція. Гетті люди, я не розумію, що вони там роблять, скільки там 200 чоловік, чи скільки у парламенті сидить, да? Місцеві депутати, це всі ось такі. І розумієте, у нас перестав працювати закон. Я не відаю, коли це відбулося, да? Я об этом більше ми розключилися в 20-му році тільки. Це відбулося значно раніше. Що на перше місце не закон у чиновників і у силовиків, а порозуміння, що вище закону, вище Конституції є Лукашенко. І коли ти правильно розумієш, що він хоче, або що він захоче, коли ти лояльний, любые твои злочинства, там, ну, до некой межи, да, uh-huh. заплюшиваются лучше за его сбоку. Але коли ты нечто скажешь на суперок, будешь иметь свое мнение, меркование, завтра у тебе затримают за взятку 100 доляров, умовно кажешь. И ты сядешь на долгую труму. И вот такая машина репрессивная, вот такая утримание влады, и она была побудована на момент протеста 20-го года. 2020-го дійсно були протести, коли дивилися, всі переживали, тому що в мене, наприклад, однокурсники з Білорусі, я там писав, як ти, як зараз нам після початку війни ці однокурсники насправді теж писали, чому оці протести не переїхали цей апарат, не переїхали цю машину, бо здавалося, що от-от, ну, принаймні в це можливо, більше вірилось, ніж ставалося. Ми бачили Майдан у вас в Україні, як воно відбувалося, да? Ну, добре, що він перемог, звісно. Я скажу, ну, я білорус, я сам був за мирний процес. Я веду білорусів, які кидали коктейль Молотова там у будинки там силовиків, да? Які нечто ще робили таке ось, ну, немирне, да? Але я сам їх лишив провокаторами, що, ну, треба по закону все робити. Ведаєте, чому це відбувалося? Ну, я про себе кажу. Бо я лишив, що, ну, Лукашенко, ну, звичайний там чоловік, да? Як будь-який президент, він побачить, що народ супротив його,
І він зрозуміє, що ну блін, ну як я можу бути президентом, коли просто мені вся країна, ну там всі білоруси. І він ну, сидзе. Альбо силовики там нам допомогуть. Ось так, така була надія. Мова глупа, але я не шкодую об этом мирном протесті. Коли відбулися події в Казахстані, да, прикладно, коли там у початку 22-го, да, і коли вони були потоплені у крові російськими військами, да, у мене кінчатково ось гэта, то, що у нас би силовий протест не допомог би. Тобто би потенційно Росія підігнала свої війська і в будь-якому разі придушила протест. Каб ви розуміли, ось територію України, да, там так швидко не підгониш до Києва війська свої, да, там з Ростова, да. А Україна, Білорусь від межі до межі 500 км. До Мінська, мабуть, 250, ну, я можу помилятися, від Росії. Тобок гэта, ну, скільки там годин треба, каб пересеч гэту адлегласць. Вельмі мало. І я лічу, що білоруське войско і міліціянти, яны не былі б наш, не сталі б наш бок. А без гэтага, ну, просто нас б там перестраялі. Чому в Україні вдалися ці протести, помаранчева революція, революція гідності, врешті-решт? Ну, погодьтесь, все-таки Україна добряче дає і буде давати по зубам другій армії світу, так? Так, так. Я думаю, що тут відказ можна поділити на два етапи. Перший етап – це сучасна історія, там 30 років, да, апошні. А другий етап – це історія ось туди далі. Упав повстанська армія? У тим ліку. У нас всі повстання після подзелу Речі Посполітого, апошній третій подзел Речі Посполітої 1795 год, уся територія Білорусі кінчатково опинилася під окупацією Російської імперії. Було там повстання там, ну, більш польське, ніж білоруське, 1830-31 года було задушено. Хто удзельники? А, була ще війна Наполеона, коли Наполеон йшов на Москву, тия білоруси, ну, це літвіни, я лішу, це наші протки. Ну, це Велике князь Литовське було. Ми з вами були. Да, да, частка України. Да. Справжні патріоти своєї землі, ну, білоруси, да, вони тоді перейшли на бок Наполеона. І з ним захопили Москву. Коли Наполеон програв, то гэтыя патріоти, гэта великие имены, Агинские, там, Радзивиллы, яны были репрессованы, майонки позабирали. Хтось вымушен был дать клятву, там, кто там, Российской империи. Потом повстанье 1830-1831 годов так само проиграло, так само репрессии. И опошня такое, попадея была такая, да, повстання Костя Калиновського. Так само узнялося, так само було задушено. І до 1918 года ось, у нас такого нічого не було. І то ми там приставали БНР буквально пару місяців. У нас не було армії, і ну, не так отрималося, що отрималося б СССР. Ось. Це та історія давнішня. А зараження історія, глядіться, у нас, у вас були різні президенти. Так. А у вас була зміняємость влади. У вас ось не було такого, що ось влада там обросла ось гетами ось сувязями, там, там, ось не построила фундамент під когось. У вас олігархи на ось є. У нас, господи, дайте нам там пару олігархів, бо, ну, у яким сенсі? Я, весь наші бізнесовці, хто більш-менш отримує гроші в Білорусі, вони всі прикорить. Ну, при Лукашенку. При Лукашенку. Кому Лукашенко дає заробити, ті заробляють. Ось, так? Ось. Яни, не дай Бог, вони влізуть у політику. Ось. Вони просто роблять бізнес. Ну, мабуть, там ніяк там діляться, я не готова. У нас немає олігархів. Ну, це не добре. Тому що у нас є багаті білоруси, бізнесовці, але вони багаті тому, що вони лояльні Лукашенко. Ось. Бізнес, силовики, чиновники, які
удзельнічалі ў класіфікацыі выбараў, да? Бюджэтнікі, якія, ну, гэта асобная атмасфера людзей. Я быў такім на чыгунцы, калі працаваў. Я разумею псіхалогію гэтых людзей, калі табе контракт не прадляць, калі начальнік, які назначаецца зверху, сагласуецца там з КДБ, там з мэрам, з кімсьці яшчэ, сагласаванне пасады ідзе на дзяржпрадпрыемства. Ну, зразумела, што ён будзе плясаць пад дудку таго, хто яго назначыў. У нас мэры гарадоў не абіраюцца, і мэры гарадоў пры гарсполкоме фармуецца выбарчая камісія, якая ўплывае на іншыя камісіі, а камісіі робяцца толькі з бюджэтных, ну, з настаўнікаў, з бюджэтных нейкіх арганізацый, у якіх на балансе ёсць дома. Мэр назначаецца асабіста Лукашэнка. Яму даюць кандыдатуру, там адну ці дзве. Ён выклікае да сябе ў Мінск, у кабінеце размаўляе, калі ўсё добра, ты мэр. Вось і ўсё. Сістэма. Я думаў, што Лукашэнка дрэнны кіраўнік раней. Я памыляўся. Дрэнны прэзідэнт. Чаму я думаў так? Бо я лічу, што галоўна задача прэзідэнта, каб краіна развівалася і жыхары яе, ну, жылі больш-менш добра. А я зараз разумею, што ён добры кіраўнік. Бо яго задача іншая стаяла. Задача Лукашэнкі стаяла заўсёды ўтрыманне ўлады. Вось. Зразумела. Зараз Білорусь, Росія перекидає ще якісь додаткові війська, створюють якісь угрупування, неважливо, як воно буде називатися. По суті, вони просто закидують своїх військових, додаткову техніку. З Білорусі буде напад білорусів на Україну? Я розумію, що це гадання на кавовій гущі, але як ви думаєте? Я могу отказать на это питание, может быть, непопулярно для Украины. Я откажу не от полка Калиновского, я откажу от себе, ну, особисто. Свою думку, так. Свою думку. Ведайте, кожная краина повинна дзейнічаць, заходящи с особистых национальных интересов. В первую очередь. Для Украины у краткосрочной перспективе галоўнае, каб з Беларусі не ляцілі ракеты і не ішлі рускія войскі. У доўгатэрміновай перспектыве, ну, калі Лукашэнка там застанецца, да, і Расія вось на том узроўні, які, ну, затрымае там моц, праз нейкі час небяспека можа з'явіцца зноў. Таму я лічу, што у доўгатэрміновай перспектыве для Украіны таксама было б добра, каб у Беларусі Беларусь стала вольнай. А маё асабістае меркаванне. То, што адбываецца ў Беларусі, гэта жудасна. Гэта мне, як беларусу, вось я магу параўнаць, я быў у Беларусі 4 месяцы пасля вось гэтай вось захопу ўлады Лукашэнкі, да? Мне гэта хапіла таксама, каб разумець, што гэта, ну, як гэта, як гэта адбываецца. Мне было страшна кожны дзень. Мне тут у баю не так страшна, да, як я жыў там кожны дзень, я нешта рабіў. Ну, там некія там акцыі, некія там відэа, нешта там, ну, такія мірныя там моманты, да? Вось. А я кожны дзень баяўся ў Беларусі. Вось, ну, мабыць, я тады яшчэ іншым быў, да? Але каб вы разумелі, ну, што адбываецца. Гэта жыццё ў канцлагеры. Ты беларусы кожны я кожны дзень чакаў, калі за мной прыйдуць. Я чыстю телефон, бо там галоўныя улікі, перапіска, там экстрэмісцкі канал, ўсё, крымінальная справа, ты за кратамі сядзіш. Гэта таму я бы вельмі хацеў, каб беларускія войскі зайшлі ў Украіну. Я паўтаруся, гэта непапулярнае меркаванне, гэта маё асабістае меркаванне. І я, як беларус, хацеў бы іх тут сустрэць. Ось, зброю ў руках. Вам не страшно стріляти беларуса? Разумеется, зараз ідзе питання, стаіць об існаванні Беларусі. Ось, калі нічого не рабіць, то Беларусі не будзе. Ось, гэта будзе, ну, альбо Расія, альбо нешта іншае.
Это будет просто территория некая, ну, это не будет Беларусь. Ну, погодьтесь так, что сейчас Беларусь – это неоголошена федеральная республика России, да, формально. Да, да. И глядите, чему я хочу еще, как белорусские, ну, я скажу так, лукашистские войски. Я хочу поделять это. Ну, для меня это, я могу сказать, белорусские, а я, как бы, жихарам Украины, громадянам Украины было зрозуміло, лукашистские войски. Я не сприймаю их белорусов. А те, кто на боку Лукашенко, это не белорусы. Это потенциальные граждане Российской Федерации, там, кто-то там еще, да, там, прикорытники, которые там за гроши там подались ему. Але это, ну, это не соправданный белорус. А я другий момент. Чому Лукашенко не хочет войск? Я думаю, чому? Бо это максимальный пик напружности у Беларуси. Питання у мене таке, ну, я сам собі задаю, що ще може бути таким тригером для білорусів, щоб вони узнялися. Ось менавіта мобілізація і відправка, не відправка навіть, а загад йти в Україну, да, може бути тим тригером, який зрине режим Лукашенка в Білорусі. Який процеси запустить, так? Так. Щоб ви розуміли, чому навіть ті білоруси, хто не за кратами, хто, як я, не з'їхав, да, каб не сидів за кратами, хто не забитий там, те, хто під, я не знаю, під плінтусом, справжній білорус. Є там хатоскрайники, є які там лукашисти, да, за Лукашенко, там, які, ну, новості глядять, там, без Росії ми нічого не зможемо, а що ми будемо без Росії робити? Лукашенко там, лізві не наш Бог, там, да, ось. А білоруси, які зараз ось під плінтусом, справжній білорус, да, їм вельми тяжко. І тригери які? Хтось боїться працю страсти, хтось там життя своє, хтось свободу, хтось здоров'я. Коли тобі стати перед вибором, що ти ось береш на тебе автомат, і ти йдеш там забивати українців, да? І тебе заб'ють, хоча за все, да? Ось. Тоді вже питання там, праця у мене, там, сім'я, там, кредит за квартиру. І вони відходять на другий план. І ти вже ось цю зброю отримав, коли ти отримав, ти вже можеш повернутися в інший бок. Ось. Тому я лічу, що загад, навіть не виход білоруської армії, а лукашистської армії, а загад Лукашенку це зробити, стане опущеним його загадом на цій ось захопленій їм посаді президента Білорусі. Олександр, я не можу не поставити це питання, воно, я впевнений, болюче дуже для вас. Я готовий. Після того, як полетіли з Білорусі ракети, після того, як з Білорусі можуть зайти війська, хоч лукашистські, я з вами згоден, ви розумієте, що ставлення українців до білорусів, ну, значно погіршилось. Тобто не кожен українець може розуміти, що так, ось ця людина лукашист, а ця людина, як ви, насправді герой України, який допомагає нам і допомагає врешті-решт долати потім цих лукашистів. Я розумію, я розумію, і я з цим сутикнувся неодноразово. Так, да? Ви казали тричі. Я, ну, не трохи тему зміню, не розповів. Ведається, у мене, ну, хтось із білорусів, да, може мені попрохнути, а де я був у 2010 році. Ось, коли була площа, да? Ось. Я скажу так. У кожного з білорусів, да, і у тому ліку у кожного з українців, у певний час розплющилися очі. У мене очі розплющилися в 20-му році. Після того, як їх розкрив, я побачив, що відбувається, да, як відбувається, я почав змагатися супроти цього. Те, що я бачу, у України очі розплющилися тільки 24 лютого 2022 року. Я можу помилятися, бо я в Україні жив. Але я у Литві, ну, шмат біженців бачу, ну, українці, вони називаються, ну, не всі там говорять батька на Лукашенку. Ми вже 20 років його так, мав, не називаємо. А до війни, ось дівчина, з якою мені зараз зустріли, да, вона каже, що вона приїхала до війни у Київ, і були українці, які казали, аж
Що Лукашенко не подобається? Нам би такого господаря сюди, да? Угу. Він би тут навів порядок в Україні. Навіщо ви там у 20-му році там пішли самі винувати, супро цього узнялися? Добре ж президент. Ну, я думаю, насправді, чесно, що таких меншість в Україні. Може бути. І зараз я хочу, ну, я лічу вельми головним, вельми важливим тлумачить, бо я бачу у гэтым корень, фундамент той ось того непорозуміння, яке відбувається у відносинах білорусів. Видите, я сам закликаю многих білорусів, які внутрі Білорусі, да, сам злюся часом на їх. Да, але я лічу, що ну, я як білорус можу це робити. Да. Просто ту атмосферу, яка я зараз у Білорусі, тяжко передати, коли там не був. Uh-huh. Это треба довідатися особистої історії одного, двох, трьох білорусів, да, тоді ти зрозумієш. Сьогодні ось я прийшов на війну, що білорус поставив коли нікого там помніка 4 лампадки. Дві блакитні, дві жовті. Його затримали на 15 сотні. Ось. За лампадки. 4 лампадки просто. Это пікети у підтримку України. Ну, солідарність з Україною. Угу. Полічили. Я розумію, що в Білорусі ось за Білорусі за коли білорус там здимає голову, йому зараз погрожає там, ну, турма, там збиття, мабуть, погрожає, да. Ну, не забиває. Ну, є моменти, коли можуть забити, да. І були такі моменти, що білорусів забивали на протестах. Я розумію, що окупація Білорусі трохи інша, але вона є. Коли українці на окупованій території подумають голову супроти окупанта, да, там хоче за все, ну, або закрат, або пуля в голову. Да. І в ніякій ступені я можу, ну, для прикладу, ну, сказати, що для мене ну, не зовсім знак равно, да? Але подобно, коли українці закликають білорусів, там, да, кажуть, що білоруси, а чому ви там сидите, мовчите? А це прикладно, як казати жихарам, ось сьогодні окупований Лисичанськ, да? А чому ви не берете в руки зброю, да, там, не нападаєте ось на гэтых, на русських, да, не забираєте зброю і не відвоюєте город, або з нею у ліс там ближайші місця не воюєте. Мені як білорусу, я ось воюю тут в Україні на війні, да, гибнуть там мої товариші, да, ось, ну, бойові дії, аскепки, кулі, да, все, як звичайно там буває на фронті, а я лічу, мені тут простіше на війні зі зброєю в руках, чим мені було б на території зараз окупованої Білорусі. Я навіть думав о тим, що коли б мені там ось мою історію там стерець, білий ліст, мені там завести в Барановичі, да, і випустити мене там на вулиці, мені здається, я не зміг би дихати повітрям. Психологічно там вельми складано. На фронті прості. Я не можу вам це все розтлумачити, але я хочу, щоб ну, громадяни України розуміли ось це, ну, коли ласка, унікніться у цю ситуацію. Я вспоминаю сльози поліцейська, яку зустрів 4-го, ось яка там приїхала, там 6 поліцейських з автоматами. І коли вони пішли там мені питати, хто я там, диверсант, не диверсант, там СБУ потім повезли. Со мною на диванчику ось у штабі там територіальної оборони Яворова сиділа жінка поліцейська з автоматом у формі. Я їй розповідаю, як у нас у Білорусі. І вона починає плакати і каже, ось у вас так, а у нас за гэтага люди гинуть, мирні. Ось. Я розумію Україну, розумію. Ну, повірте мені, що у Білорусі 2 роки не припиняються репресії. Я сам хочу, щоб Білорусь узнялася, я сам до гэтага імкнуся. Але трохи поспробуйте уникнуть, поцікавиться глибей тим, що там відбувається, ну, щоб зрозуміти до кінця, ну, нас, білорусів,
Ось, тих, хто за незалежну Білорусь. Я хочу ремарку зробити, що я переконаний, що українці, таким як ви, насправді дуже вдячні. Дякую велике. Олександр, що таке Лукашівська армія? Лукашівська армія гэта у першу чергу спецвойскі, падрыхтаваныя да там контртэрарыстычных аперацый. Гэта у першу чергу тыя сілавікі, якія ў 20-м годзе, ну і да сей пары знішчаюць, катуюць беларусаў. На фронте це грізна сила? Гэтыя войскі не маюць вайскога досвіду, але я лічу, што было бы вельмі неправільна сказаць, што не, гэта не сіла. Я лічу, што я хачу, каб яны паказалі нам, вось мы, ну, я ведаю шмат беларусаў, якія хочуць вось то добраахвотнікі, да, устаць тым фронтам, да, ну, з боку Беларусі. Не побачыць даже нам за ўсё. Я бы устав, ну, далі бы такую волю, у той мамы, да, калі не будуць. Я бы устав перад ЗСУ. І я бы хацеў паглядзець на гэтых герояў, у кавычках, якія так добра білі дубінкамі мірных беларусаў. Як яны гэта зробяць з беларусамі, у якіх ёсць зброя? Я бы хацеў гэта пабачыць. Що таке російська армія? Російська армія. Ну, що таке Путін, що таке Лукашенко, мабуть, це саме головне адказ на те, що таке російська армія. Путін для мене це чоловік, який отримав психологічну травму від розпаду Совєтського Союзу. Так, згода. Він живе у іншому світі. Ось. І та позиція, яку займають військовці російські, там, їхні там жінки, ну, росіяни, да, з проімперськими амбіціями, там, замашками, мабуть, з проімперськими, да, і ось. Яны хворі від пропаганди, мабуть, не ведаю. Яны ну, мне гэта ведаецца, гэта як у свой час, мабыць, гітлераўская армія таксама, якая зразумела то, што яна рабіла, толькі тады, калі яна атрымала паразу. А чи на фронті це дуже грізна сила, тому що був цей міф про другу армію світу, про те, що Київ візьмуть за 3 дні, які вони в бою? Ну, ведаеце, калі ты ў баю, да, то цяжка, ну, пакуль ты палонных не ўзяў, цяжка сказаць, хто там ў баю, да, хто там не ў баю. Так страляюць, так там змагаюцца. Ну, лазавым збеглі яны з гэтай распалагі. Мы тады ўзялі 3 палонных расійскіх. І мне цікава размаўляць з людзьмі, з якімі стукаюся на фронце, вось тут у Украіне. Але чамусьці не было жадання з імі размаўляць, ну, не ведаю чаму. Я чуў, як Брэст іх нешта запытваў, што тут робіце, вось там. І адзін кажа, што ў адказ: мы па вас нават не стралялі. Можаце там паглядзець, у бліндажы няма гільз. І ведаеце, для мяне, ну, я не скажу, што такія ўсе рускія салдаты, да? Але вось гэты салдат для мяне, вось, і адносін да яго, павага яшчэ вось ніжэй стала. Ну, які ж ты салдат, калі ты прыйшоў, і ты нават па нам не страляў, па свайму ворагу. Вось. Але я лічу, там розныя людзі. Я не хачу думаць, што яны за людзі, пакуль яны са зброю ў руках на іншай зямлі. Я адношу за іх як да ворага. Гэта вораг, які альбо павінен быць забіты, альбо прагнаны, альбо ўзяты ў палон. Да тых пор, як мінімум, пакуль ён не вернецца на сваю тэрыторыю. Нас, я не спрымаю іх як людзей, я спрымаю іх як захопнікаў, як агрэсараў. І гэта я лічу правільна, бо калі я пачну думаць, там, яго там дзеці, там, ён там памыляўся, нешта яшчэ, гэта будзе потым, калі ён складзе зброю.
До гэтага гэта захопнік, агрэсор. У нас на каналі є серія відео з полоненими, тому закликаю дивитись і підписуватись на канал. Там кажуть причини, чому вони сюди припхалися. Хто такий Лукашенко для вас особисто? Лукашенко законно ізбраний у 94-му годі президент, який у 96-му, ну, фактично, мабуть, коли глядеться з сьогоднішнього часу, зробив некі такі речі, які наблизили. Можна я вже не буду поглибятися, бо я зараз я переговорю. Добре. Я лічу, що Лукашенко у 94-му році був вибраний на відкритих справедливих виборах, отримав там перемогу. Але гэта чалавек, адкажу словами Павла Шарамета, журналіста, якого зарвалі. Так. Ён сказав так, я з ім цалкам згодны, цяжка було знайсці серед беларусаў такого чалавека, як Лукашенко. Я не лічу його беларусам. Я пам'ятаю його слови, моя радзіма ад Брэста до Владивостока. Які ж ти беларус? У нас іншая межа нашої країни. Там інша, там заміжна держава, Росія, з якою у нас можуть бути нейтральні, добросусідські або воєнні відносини. Але це не наша радзіма. Наша радзіма – Беларусь. Лукашенко не розмовляє на беларускай мові, він її не ведає. Для мене сьогодні, з 20-го года, Лукашенко – це злодій, злочинець, який захопив владу неконституційним шляхом при фальсифікації виборів, і який утримовує її вже 2 роки з допомогою сили і підтримкою, це головне, що його до сих пор отримало там, утримує там, фінансової, військової підтримки Росії. Я лічу, коли б не підтримка Росії, то його б уже не було. Ось. Якщо можна коротко, от Лукашенко став один з найбільших мемів цієї війни, коли він показував карту і показував, звідки готується напад. Ну, для нас це з одного боку смішно, з іншого боку це трагічно насправді. А в самій Білорусі зараз ті люди, які залишились, вони це серйозно сприймають? У Білорусі є різні люди. І так само частка людей, як правило, гэта альбо адстаўныя ваенныя вайскоўцы, альбо бабулькі там нейкія, альбо бюджэтнікі, якія там на прадпрыемствах там ходзяць, за грашы працуюць, баяцца гэту працу страціць. Людзі, якія глядзяць тэлевізар і вераць яму. Вось ведаеце, мабыць, гэта яшчэ з тых часоў там Савецкага Саюза, да? Было такое, што калі вось напішуць у газеце альбо скажуць па тэлевізару, гэта праўда. І ось гэтыя людзі, якое глупства ім не сказалі па тэлевізору, яны ўспрымаюць як гэта праўду. Яны лічаць такіх, як я, фашыстамі, могуць нас назваць бандэраўцамі, што мы здраднікі Беларусі. Я не здраднік Беларусі. Ну, я за Лукашэнку ніколі не галасаў, але так з нацяжкай, калі так, у іхнімі меркамі, мне можна назваць здраднікам улады лукашэнкаўскай. Але моя мэта – гэта вызваленне Беларусі, гэта будучыня Беларусі моя мэта. А вось. Ёсць такі людзі, якія вераць, што у Лукашэнка, для іх Лукашэнка, они просто на яго моляцца, яны вераць кожнаму яго слову. З некага часу, гэта ўжо, ну, даўно адбылося, я калі чую, ось Лукашэнка гаворыць, мабыць, гэта быў 10-й год, канец 10-го года, ён кажа перад Новым годам, дэвальвацыі не будзе, я вам абяцаю. 1 студзеня 2011, калі не памыляюся ў даце, мы прачынаемся, і долар у 3 разы вырос. Хто ведаў інфармацыю, да, гэтую, занялі грошай, там нешта што яшчэ, беларускі купілі даляры, і потым абмянялі і выйгралі. А іншыя проста вось у глыбокай яме апынуліся. І пры гэтым чалавек ведаў, што будзе дэвальвацыя, і ён кажа, не будзе. І так шмат. І калі Лукашенко каже, Беларусь буде незалежною країною, я веду, що... Як з доларом історія. Так, як з доларом історія. І так у всім.
Олександр, ви вірите, що ви повернетесь в Білорусь вільно, незалежно, з біло-червоним, білим прапором? Я хочу, моя мара, вернутися в Білорусь, у якої ще буде, як там правильно, закат, червоно-зелений стяг, ось, який ми змінимо на біло-червоно-білий. Але я цвероза уявляю ситуацію, що події можуть розвиватися різними шляхами. У будь-якому випадку, коли я їхав, ну, це аналогія, аналогія така. Коли я їхав в початку соковика оборонять Київ, навіть мені скажи, заходя, що Київ паде, русські захопять всю Україну, я б все одно поїхав у Київ. Бо є моменти, є ті життєві обставини, коли, навіть відповідаючи, що ти тримаєш поразу, не змагатися нільга. Яскравий приклад, ось для мене, гэта, я сюди провожу, повстання Костя Калиновського. На свій час 26-годовий юнак підняв повстання, куча там людей загинула, повстання з кустами, умовно кажучи, супроти регулярної царської армії. Які шанси були? Ніяких, мабуть, ну мало було шансів. А вони змагалися, бо не могли інакше. І дякуючи ось гэтому змаганню, у 1918 році з'явилося перше білоруське державне збудування. І те саме зараз. У будь-якому випадку, коли ми будемо змагатися, Білорусь, коли не завтра, то післязавтра стане, отримає свободу і незалежність. Коли ми не будемо змагатися, Білорусь перестане існувати. Ось. Перемога України в цій війні і цивілізованого світу, я переконаний в цьому, це ключ до незалежної Білорусі. Однозначно. Я скажу так, що, ну, як ви розуміли, нас, доброхотників білоруських, да? Незалежна Україна – це перший пункт для мене, ну, особисто. Перша ну, основа, камінь у фундаменту незалежної Білорусі. Після того, як ми визволимо Україну, ми визволимо Білорусь. Ось. У нас агульний ворог – це Росія. Коли вона отримає поразу, або там ніякі політичні зміни відбудуться, ось, тоді в Білорусі буде шанс на отримання незалежності. Коли Росія отримає свої позиції, які є зараз, то у Білорусі не буде такого шансу. Україна так само раніше чи пізніше стикнеться з новою хвилею агресії, коли нічого не зміниться у Росії. Тому визволення, ми кажемо так, про визволення України ми визволяємо Білорусь. І коли для військовця ЗСУ початкова мета визволити Донбас, Луганськ, Крим, то для нас це дорога. Про Донбас, Луганськ, Крим, дорога у вольну Білорусь. Ось. Я дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую за те, що ви броните нашу землю. Олександр Клочко, боєць полку імені Костуся Калиновського, білоруського полку. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні і живе Білорусь!